Виступає Оксана Корчинська. Запалили сміття під Верховною під прокуратурою. А той з вікна знов. Юра з вікна сцить. Юра Васильовна, це добро. Є журналістка в красу. Один плюс один. Стоїть, не тікає, робить. Обідали, з них штатива беркутята поламали. Герой нашого времени. То есть парасолькой. Я нагадую для всіх, хто може долучитися. Сьогодні ми протестуємо проти того, що Юрій Віталійович Луценко офіційно відкрив співпрацю з ФСБ. Раніше він це робив неофіційно, коли його син працював в російському тютюновому монополісту на ринку України. Зараз це вже є офіційно. Що ми маємо? Убива міною культу. Пішло каміння по вікнах. О, є контакт. Людей відтіснили від дверей. Оп. Б'ють вікна. Установка нагнічається. Ганьба! Почали камінням кидати по вікна. Каміння воно у вікна, зараз. У вікна ці! Що зараз відбувається? Люди кидають каміння в генеральну прокуратуру. А чого це стається? Тому що генеральна прокуратура закрила свій народ. Тому що генеральний прокурор був обраний. Один день. Не закон. Вогнегасники, так? Чи що це таке? А за нашу батьківщину! Ти стаєш з нами! Ти за це будеш відповідати! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Смерть ворога! Батальйон ОУН 93
от як вікна вигадати, да, щоб туди щось висовувати. Капець. Let's go.